Валерій займається виготовленням виробів з манджурських горіхів вже 20 років. Нове захоплення в його житті з'явилось завдяки другу. У друга дочка у школі навчалась. Там це горіхове дерево посадили. Вони її зібрали, принесли додому, спробували робити порубки. Потім показали мені. Спочатку просто розбили горіх, а згодом стали розпилювати. Обробляти почали. Майстер каже, за 20 років жодного разу навіть не пробував робити вироби з інших горіхів. Занадто сильно йому сподобалась структура саме манджурського. Кожної осені він збирає врожай на вулицях міста, а впродовж року створює з нього підставки під олівці, скриньки, сережки та багато іншого. Нині Валерій продає свої вироби на різноманітних ярмарках, але спочатку це було винятково хобі. Перший виріб – це люстра. Зробив її на подарунок мамі. Навчався ж майстер, так би мовити, на дотик. Не існувало жодних інструкцій. Довго підбирав матеріали для обробки та клей, щоб усі елементи конструкції міцно тримались. Каже, для кожного з виробів обов'язково потрібні трафарети. Спочатку Валерій використовував іграшковий посуд доньки. Зараз вже робить їх з пінопласту або інших підручних матеріалів, як, наприклад, старий битий посуд. Майстер любить свою справу, тому жалкує, що за останні 5 років попит на неї значно впав. Коли до нас приїжджали туристи, коли їздили в тури по Дніпру, їх до центру міста привозили на автобусах. Тоді був дуже гарний попит на вироби. В колекції Валерія велика кількість тварин. Тут і скриньки у вигляді черепах, і їжаки, і павучата, та навіть картини з морськими мотивами. Зараз у своїх роботах чоловік не обмежується горіхами. Також використовує жолуді та шишки. Каже, вийде виріб чи ні, залежить не лише від професіоналізму. Одним із важливих компонентів він вважає настрій. Буває так, що починаєш створювати вже звичний виріб, а воно не виходить. Що б ти не робив, і доводиться все відкладати, тому що ти розумієш, що в цей день в тебе нічого не вийде.